Вітаю, друзі. Коротеньке відео, сподіваюсь. Я коли випустив одне з своїх відео, де показував, як міняти піни, мені кілька людей написало в коментарі, що можна іншим способом поміняти. От я зараз хочу цей спосіб перевірити, спробувати. І побачимо, чи воно буде працювати. Бо дійсно я чи забув, чи просто не показав його як варіант. Тому що, в принципі, спосіб не складний. І з одного боку легший повинен бути. Так. Знімаємо пін тим способом, який я раніше показував. Тобто натискаємо на ретейнер. Чи як він ще називається? Ще деякі є варіанти. І дивимося на довжину самої пружини. Зверніть увагу, де отвір, де пружина знаходиться і де ретейнер. Що я цим хочу сказати? Тобто мені сказали спосіб який. Сюди вставити пружину разом з ретейнером і протягнути її до цього отвору. Давайте я трошки збільшу, щоб було зрозуміліше. Так, не хитайся, треба міняти це під камеру. Продавити пружину до цього отвору, щось вставити, щоб зафіксувати пружину, щоб не треба було з цим гратись. Дивіться, ну, за цим способом, коли вставлять якось пін передній і так далі. Дивимося на довжину, на глибину цього отвору. Щоб ви розуміли, ось я вставив, наприклад, викрутку, вона до кінця заходить. Бачите, вона виходить тут. І ось тут вона закінчується. Ось беремо її від початку цього отвору, напливу, і дивимося, де вона закінчується. Тобто, якщо я вставлю зараз пружину і спробую її туди чимось запхати, от тільки чим її запхати, треба якийсь, давайте, невеличкий ключик, який у нас може підійти в цей отвір. Зайти. Ось, наприклад, ключик заходить. Так. І я зараз спробую запихнути пружину до самого кінця. Ось де у мене закінчується можливість задавити пружину. Ось тільки до сюди воно доходить. Тобто повністю зжати пружину, щоб її спереду через цей отвір поставити і зафіксувати, і спокійно вставити пін, не вийде. Я ж не даремно це робив раніше. Не все так просто, на жаль, як може здатись. Тому таким способом доводиться робити, що ставимо ми ретейнер. Тільки як його тепер поставити? В чому запитання? Так. Коробочка і таке інше. Ну, давайте я спробую той інший спосіб, про який я раніше розповідав. Тобто нам треба знизу вставити якийсь інструмент, на нього зверху покласти ретейнер. Ретейнер краще брати за передню частину. Так.
Я викруткою, здається, тоді робив. Мені легше було викруткою. Тут в сторону краще. Насправді нічого складного, просто. Просто. Сосиски. Так. Ставимо викрутку. Ось тут. А тепер беремо. Ось таким чином, бачите? Тримається. Тепер просто беремо пін. І треба його одночасно так поставити і виводити викрутку, щоб пін не вискочив. Ось я поставив пін, бачите? Трошки можна навіть просунути. Тепер я просто його провертаю і ретейнер заскакує на своє місце. От і все. А пружинку, як радили, не вийде так зробити. Тому що я ж кажу, я колись давно пробував, у мене не виходило. Можливо, отвори можуть бути на різній відстані. І десь може бути глибше або менше сам канал для пружини всередині. Тому, можливо, там вийде так зробити. Тут на дібіжці, як мінімум, не виходить. Ну і ще на пару ловерів я пробував. Процедура тільки така, як я показував. Але за зауваження, за запитання дякую. Молодці. Дивитесь, читаєте. Продовжуйте. Всім щасливо. Бувайте.